Доброго дня! Вас вітає кафедра загальної практики сімейної медицини та внутрішніх хвороб. Тема лекції – захворювання щитоподібної та прищитоподібних залозів. Принципи діагностики, лікування, профілактики і фізичної реабілітації. Дана лекція створена для студентів 4-го курсу спеціальності фізична терапія та ерготерапія за програмою навчальної дисципліни «Пропедевтика внутрішніх хвороб» за професійним спрямуванням. Сьогодні ми поговоримо про поширеність захворювань в популяції, класифікацію, а також про гіпотиреоз, гіпертиреоз, аутоімунний тиреоїдит, вузловий зоб, фізичну реабілітацію та захворювання прищитоподібних залоз. Мета даної лекції – засвоїти етіологію, ключові ланки патогенезу, клінічну класифікацію та типові клінічні прояви захворювань щитоподібної та прищитоподібних залоз, оволодіти методами лабораторної та інструментальної діагностики, засвоїти основні принципи лікування та ознайомитись з задачами у профілактиці, а також освоїти загальні основи фізичної реабілітації хворих і використовувати різні методи та методики лікування фізичної культури. Основні поняття даної лекції – ендемічний зоб. Захворювання, що зустрічається в певних біогеохімічних географічних районах з недостатністю йоду в навколишньому середовищі, яке характеризується збільшенням щитоподібної залози. Вузловий зоб характеризується пухлиноподібним розростанням тканини щитоподібної залози. Частіше округлої форми, різної, переважно еластичної консистенції, решта відділів щитоподібної залози зазвичай не намацюється. Дифузно-токсичний зоб – захворювання щитоподібної залози, що виявляється дифузним збільшенням щитоподібної залози і тиреотоксикозом. Класифікація захворювань щитоподібної залози. Йододефіцитні захворювання. Аутоімунні. Доброякісні і злоякісні пухлини. Запальні захворювання, так звані тиреоїдити. Генетичні дефекти біосинтезу і регуляції тиреоїдних гормонів. Результат гіпофізарних, соматичних і системних захворювань. По-перше, ми поговоримо про гіпотиреоз. Це захворювання, що виникає внаслідок часткової або повної втрати функції щитоподібної залози та дії тиреоїдних гормонів на організм. На гіпотиреоз страждає 0,2% всього населення. Серед жінок репродуктивного віку – від 2 до 5%. Серед жінок старше 50 років – від 8 до 12. І серед жінок, які страждають на безпліддя, виявляються від 2 до 25-30%. За етіологічною класифікацією гіпотиреоз поділяється на первинний гіпотиреоз, який обумовлений патологією щитоподібної залози. Він може бути спадковий,
це гіпоплазія або аплазія щитовідної залози, спадкові дефекти біосинтезу тиреоїдних гормонів або тиреоглобуліну. І набутий післяопераційний, післяструмектомія, пострадіаційне лікування радіоактивним йодом, опромінення щитовідної залози. Запальні захворювання щитовідної залози, тиреоїдити, недостатнє надходження йоду в організм, ендемічний зоб, кретинізм, вплив ліків, тиреостатики, кордарон та пухлини щитоподібної залози. Вторинний гіпотиреоз, обумовлений ураженням гіпофіза і недостатністю тиреотропного гормону, ішемія гіпофіза внаслідок значної крововтрати, запальні процеси в гіпофізі, пухлина тиреотропін продуктуючих клітин гіпофіза. Лікарські впливи і аутоімунне ураження гіпофіза. Третинний гіпотиреоз обумовлений ураженням гіпоталамуса і недостатністю тиреоліберину, які виникають при запальних процесах в області гіпоталамуса, черепно-мозговій травмі або пухлині головного мозку. Периферічний гіпотиреоз обумовлений інактивацією тиреоїдних гормонів в процесі циркуляції і зниженням чутливості до них периферичних тканин. Виникає внаслідок інактивації гормонів антителами. При спадковому зниженні чутливості рецепторів до тиреоїдних гормонів, порушення конверсії Т4 в Т3 в печінці та нирках. Виборча резистентність до Т4. Класифікація первинного гіпотиреозу за ступенем тяжкості. Субклінічний. Характерне підвищення тиреотропного гормону, вільний Т4 в норми, і це так званий безсимптомний перебіг. Маніфестний, явний, підвищення ТТГ і зниження вільного Т4, характерний симптом гіпотиреозу. І ускладнений, полісерозит, серцева недостатність, кретинізм, міксидематозна кома. Патогенез гіпотиреозу – порушення метаболізму, уповільнення синтезу і розпаду білків. У тканинах накопичується муцин, гіалуронова і хондроїтин сірчаста кислоти, здатні затримувати воду і викликати слизовий набряк тканин і органів, мікседема, викликати розвиток гідроторакса і гідроперикарда. Порушення розпаду ліпідів і розвиток гіперліпідемії атеросклерозу. Порушення метаболізму вуглеводів. Проявляється гіпоглікемією внаслідок зменшення смоктування глюкози в кишечнику і уповільнення її утилізації клітинами. Порушення енергоутворення, виражені дистрофічні зміни в усіх органах і тканинах, порушення функціонального стану нервової системи, порушення функції кишечника, це проявляється запорами, порушенням смоктування заліза і вітаміну В12. Клінічні симптоми при гіпотиреозі. Загальна слабкість навіть вранці. Зниження працездатності.
судомні скорочення м'язів, біль в суглобах, сонливість і часті головні болі, дратливість, депресія, забудькуватість, зниження уваги та інтелекту, підвищення маси тіла, брадикардія і зменшення частоти дихання, сухість шкірних покривів, випадання волосся, набряки, огрубіння голосу, тембр стає більш низьким, нудота і запори, аменорея, класичну картину гіпотиреозу описують за допомогою таких термінів: апатичний, уповільнений, загальмований, маскоподібний, важкий, млявий, безпристрасний, депресивний. Для важкого гіпотиреозу характерне уповільнення мови, набряк слізової гортані проявляється низьким або хриплим тембром голосу. Плутана, уповільнена мова при гіпотиреозі може бути порівняна з промовою п'яного. Класично при гіпотиреозі спостерігається набряклість язика, на якому можна побачити відбитки зубів. Набряк слізової евстахієвої труби може проявитися деяким зниженням слуху, на що самі пацієнти рідко звертають увагу. Для гіпотиреозу характерний епідермальний синдром. Порідіння волосся на голові, їх сухість, ламкість, рясне випадіння, навіть при звичайному причісуванні. Часто виникає порідіння брів і вій. Помітно, що брови починають рідшати і випадати з латерального краю. У чоловіків при гіпотиреозі визначають уповільнення, зростання і порідіння бороди і вусів. Іноді спостерігають прояви обміно-гіпотермічного синдрому. Хворі пред'являють скарги на мерзлякуватість. Це може бути пов'язано із загальним зниженням рівня обміну речовин із периферічною вазоконстрикцією. Порушення метаболізму ліпідів супроводжується підвищенням рівня тригліцеридів, ліпопротеїнів низької щільності. На даному слайді ви бачите симптоми зі сторони внутрішніх органів, які проявляються при гіпотиреозі. Зі сторони печінки зустрічається підвищення рівень ліпопротеїдів низької щільності, холестерину і тригліцеридів. Також зі сторони кишечника закрив, дискінезія кишечника і жовчних шляхів. Зі сторони нервової системи – депресія, зниження концентрації уваги, загальне зниження інтересу, дефекти розумового розвитку плода. Серце, зниження частоти серцевих скорочень, діастолічна гіпертензія, діастолічна дисфункція, зниження швидкості клубочкової фільтрації, затримка рідини, набряки. І репродуктивна система теж страдає, появляється порушення менструального циклу, безпліддя. Так звані маски гіпотиреозу, гастроентерологічні, дискінезія жовчних шляхів, жовчокам'яна хвороба, хронічний гепатит. Кардіологічні, гіпертензія, дислепідемія, гідроперикард. Респіраторні, синдром нічного апноя, плевральний випід, хронічний ларингіт. Неврологічні, тунельні синдроми, ревматологічний поліартрит, полісіновіїт, прогресуючий остеоартроз,
гінекологічне порушення менструального циклу безпліддя, гематологічна залізодефіцитна анемія або В12-дефіцитна, і психіатрична депресія, деменція. На даному слайді ви бачите пацієнта з гіпотиреозом до і після лікування. Так виглядає дитина з вродженим гіпотиреозом. При гіпотиреозі в крові виявляють зниження концентрації Т3 і Т4. Рівень тиреотропного гормону підвищений при первинному і периферичному гіпотиреозі і знижений при вторинному і третинному. Далі ми поговоримо про гіпертиреоз. Це збільшення продукції тиреоїдних гормонів. А тиреотоксикоз – це клінічні прояви гіпертиреозу. До причин гіпертиреозу можна віднести неконтрольовану секрецію щитоподібної залози гормонів, надлишкове утворення гормонів щитоподібної залози, і також екзогенне джерело гормонів щитоподібної залози, які потрапляють в організм. Класифікація. Маніфестний тиреотоксикоз. Він може бути двох варіантів. Перше – це зниження ТТГ та підвищення вільного Т4 та Т3. І другий варіант – це зниження тиреотропного гормону, вільний Т4 в нормі, а підвищений вільний Т3. Субклінічний тиреотоксикоз – зниження тиреотропного гормону, вільний Т3 і Т4 в нормі. Дифузний токсичний зоб – це аутоімунне захворювання щитоподібної залози, що розвивається у генетично схильних до нього осіб, що характеризується дифузним збільшенням і гіперфункцією щитовидної залози, а також токсичними змінами органів і систем внаслідок гіперпродукції тиреоїдних гормонів. Патогенез. Підвищення чутливості серцево-судинної системи та катехоламінів. Виникає тахікардія, порушення ритму серця, дистрофія міокарда, підвищення артеріального тиску. Збільшення продукції тепла. Виникає відчуття жару, пітливість, субфебрильна лихоманка. Підвищується основний обмін. Збільшення глікемії призводить до посилення смоктування глюкози в кишечнику і стимулює глюконеогенез і глюкогеноліз. Посилення катаболізму жирів і білка, втрата маси тіла, атрофія м'язів, стоншення шкіри. Посилення моторики шлунка і кишечника, виникають болі в животі, діарея, нудота, блювота. Підвищення збудливості нервової системи. Це дратливість, плаксивість, мінливість настрою, порушення сну. Зниження функції кори наднирникових залоз призводить до пігментації шкіри. Офтальмопатія, екзофтальм, є наслідком аутоімунного ураження екстраокулярних околорухових м'язів,
надлишковому синтезу глюкозоамінагліканок і інших сполучно-тканинних компонентів в ретробульбарній клітковині. Так виглядає офтальмопатія у хворий на гіпертиреоз. При тиреотоксикозі виникають так звані очні симптоми. Симптом Круазе – підвищений блиск очей. Симптом Дальрімпля – широке розкриття очної щілини. Симптом Грефе – при фіксації зора предмета, що повільно опускається вниз, оголюється ділянка склери між верхньою повікою і краєм рогової оболонки. Симптом Кохера – такий же, як симптом Грефе, але при переміщенні предмета від низу до верху. Симптом Мебіуса – порушення конвергенції очних яблук. Симптом Штельвага – рідке змигування очима. Симптом Жофруа – відсутність наморщування чола, глянувши вгору. Симптом Розенбаха – тремор повік при закритих очах. І симптом Єлінека – пігментація повік. За ступенями тяжкості зуб поділяється на нульовий ступінь, коли зубу немає. Перший ступінь зуб пальпується, але не видно. І другий ступінь зуб пальпується і визначається візуально. На даному слайді ви бачите хвору на гіпертиреоз другої стадії ступеня. В крові при гіпертиреозі підвищений рівень тиреотоксину, тріодтиронину і знижений рівень ТТГ. Наступне захворювання, про яке ми поговоримо, це тиреоїдит. Термін об'єднування захворювання щитоподібної залози різної етіології і патогенезу, обов'язковим компонентом яких є наявність запального процесу. Класифікація. Гострий тиреоїдит, який, в свою чергу, поділяється на гнійний і негнійний. Підгострий тиреоїдит, гранульоматозний, декервена. Хронічні тиреоїдити поділяються на аутоімунний тиреоїдит, так званий зоб Хашімота. Фіброзно-інвазивний зоб Ріделя. Специфічні тиреоїдити – туберкульозний, сифілістичний, септимокоматозний. Аутоімунний тиреоїдит – це запалення щитоподібної залози на імунній основі, обумовлене кількісним та і або якісним порушенням Т-лімфоцитів-супресорів, в результаті якого розвивається стійкий гіпотиреоз. Аутоімунний тиреоїдит, як правило, розвивається у віці від 40 до 60 років, при цьому в 4-6 разів частіше у жінок, ніж у чоловіків. Поширеність хвороби серед жінок, включаючи латентні форми, 10% популяції. До 20% підлітків з гіперплазією щитоподібної залози мають АІД. На даному слайді ви бачите етіологію та патогенез аутоімунного тиреоїдита.
Розвиток гіперчутливості негайного та уповільненого типів проти антигенів щитоподібної залози з переважанням клітинної аутоагресії. Діагноз аутоімунного тиреоїдиту не може бути встановлений тільки на підставі даних пальпації щитоподібної залози, а також виявлення збільшення або зменшення її об'єму. Великими діагностичними ознаками, поєднання яких дозволяє встановити діагноз АІД, є первинний гіпотиреоз, маніфестний або стійкий субклінічний, наявність антитіл до тканини щитоподібної залози, ультразвукові ознаки аутоімунної патології. При відсутності хоча б одного з великих діагностичних ознак діагноз АІД носить лише імовірний характер. При виявленні гіпотиреозу субклінічного або маніфестного діагностика аутоімунного тиреоїдиту дозволяє встановити природу зниження функції щитоподібної залози, але практично не відображається на тактиці лікування, яке має на увазі замісну терапію препаратами тиреоїдних гормонів. Пункційна біопсія щитоподібної залози для підтвердження діагнозу АІД не показана. Вона переважно проводиться в рамках діагностичного пошуку і при вузловому зобі. Дослідження динаміки рівня циркулюючих антитіл до щитоподібної залози з метою оцінки розвитку та прогресування АІД не має діагностичного та прогностичного значення. Для всіх варіантів хронічного аутоімунного тиреоїдиту загальними ехографічними ознаками є дифузна або вогнищева неоднородна структура, зниження ехогенності, посилена або помірна посилена васкуляризація при проведенні кольорового доплерографічного картування. На даному слайді ви бачите ехографічну картину аутоімунного тиреоїдиту. Морфологічні зміни при аутоімунному тиреоїдиті від дифузно-осередкової лімфоцитарної інфільтрації щитоподібної залози, гіпертрофії і або гіперплазії фолікулів, атипії і б-клітинної трансформації тиреоцитів в початковій стадії, до атрофії фолікулів і склерозу строму при тривалому перебігу з практично обов'язковим результатом у гіпотиреоз. Антитіла до тиреопероксидази мають цитотоксичність і патогенетичну дію, блокують процес йодифікації тиреоглобуліну і отже пригнічують синтез тиреоїдних гормонів. Встановлена пряма кореляція між титром антитіл і гістологічними змінами в щитоподібної залози при аутоімунному тиреоїдиті. Поговоримо про лікування. В даний час відсутні будь-які методи впливу на власне аутоімунний процес в щитоподібній залози препаратами, які довели свою ефективність. При маніфестному гіпотиреозі, коли підвищений рівень тиреотропного гормону і знижений рівень ТО4, показана замісна терапія левотироксином в середній дозі 1,6-1,8 мікрограм на кілограм маси тіла пацієнта. Критерієм адекватності зазначеної терапії є стійке підтримання нормального рівня тиреотропного гормону в крові. При субклінічному гіпотиреозі, коли є підвищення рівня тиреотропного гормону, у поєднанні з нормальним рівнем Т4 в крові рекомендується
повторне гормональне дослідження через 3-6 місяців з метою підтвердження стійкого характеру порушення функції щитовидної залози. Якщо субклінічний гіпотиреоз виявлено під час вагітності, терапія левотироксином в повній замісній дозі призначається негайно. При стійкому субклінічному гіпотиреозі, коли є підвищення тиреотропного гормону в крові більше 10, в разі як мінімум дворазового виявлення рівня тиреотропного гормону у межах від 5 до 10, необхідна замісна терапія левотироксином. Також вона потрібна у осіб старше 55 років і за наявності серцево-судинних захворювань. І вона проводиться при добрій переносимості препарату і відсутності даних про декомпенсацію цих захворювань на тлі прийому препарату. Критерієм адекватності замісної терапії субклінічного гіпотиреозу є стійке підтримання нормального рівня ТТГ в крові. При виявленні у жінок, які планують вагітність, антитіл до щитоподібної залози і або ультразвукових ознак аутоімунного тиреоїдиту необхідно досліджувати функцію щитовидної залози, рівень ТТГ і вільного Т4 перед настанням запліднення, а також контролювати її в кожному триместрі вагітності. Призначення препаратів левотироксину при аутоімунному тиреоїдиті без порушення функції щитовидної залози недоцільно. Воно може обговорюватися лише у відносно рідкісних випадках значного збільшення щитоподібної залози, викликаного аутоімунним тиреоїдитом. Фізіологічні дози йоду, приблизно 200 мікрограм на добу, не здатні індуктувати розвиток гіпотиреозу і не чинять негативного впливу на функцію щитоподібної залози при вже існуючому гіпотиреозі, викликаному аутоімунним тиреоїдитом. При призначенні хворим на аутоімунний тиреоїдит препаратів, що містять йод, в фармакологічних дозах більше 1 мг в день, слід пам'ятати про можливий ризик маніфестації гіпотиреозу або підвищені потреби в тиреоїдних гормонах при субклінічному і маніфестному гіпотиреозі і контролювати функцію щитоподібної залози. Далі ми поговоримо про вузловий зоб. Згідно з існуючими даними, поширеність пальпованих вузлових утворень становить від 3 до 7%. А за даними ультразвукового дослідження і аутопсійних досліджень, цей показник перевищує 50%. У переважної більшості пацієнтів вузли щитовидної залози клінічно нічим не проявляють. В окремих випадках зустрічаються такі скарги, як дисфагія, це розлад акту ковтання, дисфонія, розлад голосоутворення, почуття тиску в області шиї, біль, симптоми тиреотоксикозу або гіпотиреозу. Відсутність будь-яких симптомів не виключає можливість наявність пухлини щитоподібної залози, в зв'язку з чим потрібно мати на увазі чинники, що збільшують ймовірність для якісності вузлів. Ультразвукове дослідження щитоподібної залози не рекомендується використовувати в якості скринінгового дослідження у осіб, що не пред'являють характерних скарг і при відсутності змін щитоподібної залози за даними пальпації. Ультразвукове дослідження показане всім пацієнтам з пальпованими вузловими утворюваннями щитоподібної залози.
тонкогулкова аспіраційна біопсія під контролем ультразвукового дослідження показана при виявленні вузлових утворень діаметром більшим або рівним 10 мм. Вузли меншого розміру вимагають проведення цього дослідження тільки в тому випадку, якщо крім цього є явні клінічні та або ультразвукові ознаки їх злоякісності. За допомогою сцинтіографії щитоподібної залози можуть бути отримані важливі результати у пацієнтів з низьким і пригніченим рівнем тиреотропного гормону. Визначення рівня ТТГ є найкращим методом первинної оцінки функції щитовидної залози. При виявленні зниженого рівня дослідження доцільно доповнити визначенням рівня вільного Т4, а при підвищеному рівні ТТГ ще й визначенням рівня антитіл до тиропероксидази. Супресивна терапія ЛТ4 може бути призначена, коли пацієнти проживають в регіоні йодного дефіциту. Молодим пацієнтам з невеликими вузловими утворюваннями і при вузловому зобі без ознак функціональної автономії. Далі ми поговоримо про патологію парашитоподібних залоз. Гіперпаратиреоз – це захворювання, при якому відбувається надлишкова продукція гормону парашитоподібних залоз – паратирина і паратгормону. В результаті чого в крові підвищується кількість кальцію, одночасна кількість кальцію в кістковій системі зменшується і виникає схильність до переломів кісток. Згідно класифікації, яка залежно від характеру найбільш виражених симптомів, гіпопаратиреоз поділяється на кісткову форму, паратиреоїдна остеодистрофія або хвороба Рекенгенхауза. Виявляється деформацією кінцівок, що призводить до подальшої інвалідності. Переломи з'являються самі по собі. Без травми, заживають довго і важко. Зменшення щільності кісткової тканини веде до розвитку остеопорозу. Вісцеропатичну форму. Ниркову з переважанням сечокам'яної хвороби, тяжкого перебігу, з частими нападами ниркової коліки, розвитком ниркової недостатності. Шлунково-кишкову форму з проявами виразки шлунка і 12-палої кишки, холециститу, панкреатиту. Змішану форму. Первинний гіперпаратиреоз розвивається при наявності в парашитовидних залозах однієї або декількох аденом – доброякісних пухлиноподібних утворень, дифузної гіперплазії, тобто збільшення розмірів залози, гормонально-активної ракової опухолі, але зустрічається рідко, в 1-1,5% випадків. У 10% пацієнтів гіперпаратиреоз поєднується з різними гормональними пухлинами, пухлинами гіпофіза, рак щитоподібної залози, феохромоцитома. До первинного гіперпаратиреозу також відносять спадковий гіперпаратиреоз, який супроводжується іншими спадковими ендокринопатіями. Гіперпаратиреоз проявляється надлишком паратгормона, який сприяє виведенню з кісткової тканини кальцію і фосфору. Кістки стають крихкими, розм'якшуються, можуть відкривлятися, підвищується ризик виникнення переломів. Гіперкальціємія – надлишковий рівень кальцію в крові призводить до розвитку м'язової слабкості,
Виділено надлишку кальція сечею. Завдяки цьому збільшується частота сечовипускання, з'являється постійна спрага, розвивається ниркова кам'яна хвороба. Відкладення солей кальцію в паренхімі нирок – це нефрокальциноз. Артеріальна гіпертензія при гіперпаратиреозі обумовлена дією надлишку кальцію на тонус кровоносних судин. Вторинний гіперпаратиреоз служить компенсаторною реакцією на наявність протягом тривалого часу в крові низького рівня кальцію. В цьому випадку посилений синтез парадгормону пов'язаний з порушенням кальцієво-фосфорного обміну при хронічній нирковій недостатності, дефіциті вітаміну D, синдромі мальабсорбції, що виникає, призводить до порушення смоктання кальцію в тонкому кишечнику. Третинний гіперпаратиреоз розвивається в разі відсутності лікування наявного протягом довгого часу вторинного гіперпаратиреозу і пов'язаний з розвитком автономно функціонуючої паратиреоїд-аденоми. Псевдогіпопаратиреоз – ектопований гіперпаратиреоз, виникає при різних по локалізації злоякісних пухлинах, раку молочної желези, бронхогенному раку, здатний продуктувати парадгормони подібні речовини при множинному ендокринному аденоматозі першого і другого типу. До ранніх проявів гіперпаратиреозу відносять швидку стомлюваність при навантаженні, м'язову слабкість, головний біль, виникнення труднощів при ходьбі, особливо при підйомі, подолання великих відстаней, характерна хитка хода. Більшість пацієнтів відзначають погіршення пам'яті, емоціональну неврівноваженість, тривожність, депресію. У літніх людей можуть проявлятися важкі психічні розлади. При тривалому гіперпаратиреозі шкіра набуває землисто-сірого кольору. На шиї в області парашитоподібних залоз можна пальпувати велику аденому. На пізній стадії кісткового гіперпаратиреозу відбувається розм'якшення, викривлення, патологічні переломи при звичайних рухах в ліжку кісток. Патологічні переломи малоболісні, але заживають дуже повільно, часто з викривленням кісток і утворенням несправжніх суглобів. Виникають розсіяні болі в кістках рук і ніг, хребті. В результаті остеопорозу щелеп розхитується і випадають здорові зуби. Через деформацію скелета хворий може стати нижчим на зріст. На руках і ногах виявляються переартикулярні кальцинати. Вісцеропатичний гіперпаратиреоз характеризується неспецифічною симптоматикою і поступовим початком. При розвитку гіперпаратиреозу виникає нудота, шлункові болі, блювота, метеоризм, порушується апетит, різко знижується вага. У пацієнтів виявляються пептичні виразки з кровотечами різної локалізації, схильні до частих загострень рецидивів. Ознаки ураження жовчного міхура і підшлункової залози. Також розвивається поліурій. Щільні сечі зменшуються, з'являється невситима спрага. На пізніх стадіях виявляється нефрокальциноз. Розвиваються симптоми ниркової недостатності, що згодом прогресує, виникає уремія.
Гіперкальціурія і гіперкальціемія, розвиток кальцинозу і склерозу судин призводять до порушення живлення тканин і органів. Висока концентрація кальцію в крові сприяє ураженню судин серця і підвищенню артеріального тиску, виникнення нападів стенокардія. Ускладнення. Гіперкальціемічний криз відноситься до тяжких ускладнень гіперпаратиреозу, що загрожують життю пацієнту. Факторами ризику є тривалий постільний режим, безконтрольний прийом препаратів кальція і вітаміну D, тіазидних діуретиків, які знижують екскрецію кальція з сечею. Криз виникає раптово при гострій гіперкальціемії, коли кальція в крові від 3,5 до 5 мм і при нормі 2,1 і 2,5 мм. І проявляється різким загостренням всіх клінічних симптомів. Для цього стану характерні висока до 40 градусів температура тіла, гострі болі в епігастрії, блювота, виникає зневоднення організму, різко посилюється слабкість, сонливість, може виникнути коматозний стан. При гіперкальціемічному кризі визначається підвищення екскреція кальцію з сечею, гіперкальціурія і підвищення вмісту в ній фосфору, гіперфосфатурія. Відносно щільне сечі знижується до 1000. Часто буває білок в сечі, в осаді виявляються зерністі і гіалінові циліндри. Також можуть виникнути набряк легень, тромбози, кровотечі, перфорація пептичних виразок. Особливо важке ускладнення – розвиток міопатії, атрофії м'язів, міжреберних м'язів і діафрагми, проксимальних відділів тулубу. На даному слайді ви бачите хвору з гіперпаратиреозом. Гіпопаратиреоз – патологія, яка об'єднує ряд станів, що характеризується зниженням деяких або всіх ефектів парадгормону, що супроводжується гіпокальціемією. Розрізняють вроджений, післяопераційний, посттравматичний, аутоімунний і ідіопатичний гіпопаратиреоз. Основний клінічний прояв гіпопаратиреозу – судомний титанічний синдром. Посилення нервово-м'язової збудливості при недостатній секреції парадгормону призводить до судом сильних м'язових скорочень, що супроводжуються болем. Приступу судом може передувати відчуття онеміння, скутості м'язів, повзання мурашок над верхньою губою, на пальцях рук і ніг, поколювання, похолодіння кінцівок. Після провісників з'являються судоми окремих груп м'язів, симетрично розташованих по обидва боки. Іноді залучаються м'язи обличчя, рідше м'язи тіла і внутрішніх органів. При спазмі мускулатури рук посилюється тонус згинальних м'язів, так звана рука акушера. При м'язових судомах в ногах сильніше напружені розгинальні м'язи, згинальні підошви, так звана кінська стопа. Наголошується хворобливість судом під час нападів титанії, але пацієнт знаходиться в свідомості. Лабораторна діагностика гіпопаратиреозу має на увазі дослідження рівня кальцію і фосфору, парадгормону в крові і сечі. При гіпопаратиреозі відзначається гіперфосфатемія, гіпокальціемія, зниження концентрації парадгормону в сироватці крові, гіпокальціурія і гіпофосфатурія.
На рентгенограмах визначається остеосклероз, звабніння ребрових хрящів, за результатами денситометрії підвищена щільність кісток. МРТ виявляє відкладення кальцію у внутрішніх органах, підшкільній клітковині, ганглях головного мозку. Для виявлення прихованих форм гіпопаратиреозу проводять проби на визначення підвищеної судомної готовності, пробу з гіпервентиляцією. При лікуванні гіпопаратиреозу призначається дієта багата кальцієм, магнієм і бідна фосфором, молочна продукція, овочі, фрукти. Важливий прийом з їжею вітаміну D2, який міститься в жовтку яєць, печінки, риб'ячому жирі. При гіпопаратиреозі призначаються препарати кальцію. Для підвищення смоктування в кишечнику кальцію обов'язковий його одночасний прийом з хлоридом амонію, шлунковим соком або розведеною хлористоводневою кислотою. Препарати вітаміну D. Помірне фізично-терапевтичне ультрафіолетове опромінення або прийняття сонячних ванн. Для профілактики судомного синдрому призначають противосудомні і заспокійливі препарати. В разі гіпокальціємічного кризу внутрішньовенно вводять розчинь глюконату кальцію. Далі ми поговоримо про фізичну реабілітацію при захворюванні щитоподібної залози та при паращитоподібних залоз. Основні задачі – покращення функції центральної нервової системи та нейроендокринної регуляції обміну речовин, стимуляція тканинного обміну, фізіологічна утилізація цукру в організмі, зниження гіперглікемії та компенсація інсулінової недостатності, поліпшення функціонального стану серцево-судинної, дихальної та травної систем, попередження або зменшення проявів супутніх захворювань, відновлення та підтримання загальної працездатності хворого. Етапи реабілітації поділяються на лікарняний і післялікарняний. В свою чергу післялікарняний має такі етапи – диспансерно-поліклінічний та санаторний. До фізичної реабілітації відносять лікувальну фізичну культуру, фізіотерапію, лікувальний масаж та дієтотерапію. Лікувальна фізична культура включає в себе гімнастичні вправи та дозована ходьба. Лікувальний масаж застосовують на всіх етапах реабілітації хворих. Масаж позитивно впливає на функції центральної нервової системи, сприяє нормалізації нейроендокринної регуляції, обмінних процесів, викликає тонизуючий і болезаспокійливий ефект, підвищує настрій, покращує самопочуття хворого, активізує периферичний крово- і лімфообіг. Фізіотерапія. Призначають у лікарняний та післялікарняний період реабілітації. До неї відносять світлолікування, лазеротерапію, баротерапію, бальнеотерапію та фітотерапію. Основні механізми лікувальної дії при захворюваннях обміну речовин є нервове, рефлекторне і гуморальне. Апаратна фізіотерапія. Хворим призначають електрофорез, розчинення фармакологічних речовин, СМТ на шийну зону, КВЧ-терапія на рефлексогенні ділянки, електроакупунктура, вакуумний масаж тулуба. Фізіотерапевтичні методи показані при легких формах тиреотоксикозу, фазі ремісії після проведення ефективної медикаментозної терапії.
Хворим на тиреотоксикоз протипоказані загальні опромінення, ультрафіолетове опромінення, галіотерапія, грязелікування та інші теплові процедури. Показані електросон, електрофорез брому за загальною методикою, літієлектрофорез на ділянку щитовидної залози, ванни радонові, йодобромні, азотні, хвойні, вуглекислі, кисневі, дощовий або циркулярний душ, аеротерапія та гігієнічна гімнастика. При гіпотиреозі завдання фізіотерапії – надати стимулюючий вплив на щитовидну залозу і інші ендокринні органи, поліпшити загальний стан організму та нормалізувати функціональний стан нервової системи. Таким хворим показані мікрохвильовий дециметровий діапазон на передню поверхню шиї, а також на ділянку проекції надниркових залоз. УВЧ терапія на зони щитоподібної залози в слаботепловій дозі. Ультразвук на зони щитовидної залози. Йод-електрофорез на зону щитовидної залози. УФО загальне за прискореною схемою. Циркулярний душ. Дієта забезпечує добову потрібність у йоді 150-200 мікрограм, забезпечена вітамінами, ретинол, аскорбінова кислота, тіамін, мікроелементів, цинк, кобальт, мідь, молібден з підвищеним вмістом білків не менше 120-140 грамів, з обмеженням вуглеводів та жирів при підвищеній масі тіла. Енергетична цінність дієти повинна бути знижена. Необхідне обмеження у раціоні стромогенних речовин, таких як фтор, марганець, хром, що вміщуються у квасолі, сої, кольорові капусті, ріпі, брюкви, моркви, редисці та арахісі. Дякую за увагу.